Ви тут бачите, ну це підвал, але заходьте тут. Тут стоїть Гіппократ. Ми його тут знайшли. Сподіваємося, що скоро ми його можемо розвернути, щоб він вже дивився на нас. І щоб знов ті принципи, що були у Гіппократа, були також розширені по Україні. Дуже часто відповідь, як ми питаємося, чому воно так відбувається, відповідь є, бо воно так завжди було. Система, не можемо її врятувати так, як вона є. Ми мусимо її змінити. Ми будемо оплачувати послуги, як до вас прийде 40 пацієнтів, які будуть мати якісь аналізи. За кожен аналіз будуть йти гроші за кожного пацієнта. Якщо койка працює, пусть вона фінансується. Давайте перейдемо на фінансування звертань. Звертання ще краще, але це нереально. Ще до того, як офіційно Кабінет міністрів прийняв концепцію нашої реформи, Житомир не чекав. Почав до неї готуватися, почав готувати те, що залежить від них. Уряд України подав до Верховної Ради пакет законопроєктів, який назавжди покликаний сказати Радянському Союзу до побачення. 240 за, рішення прийнято. Я проти того, щоб розрушали все, що було створено при Союзі. Нам придется отрабатывать цілих 25 лет, тому що сьогодні кризис в медицині. Геноцид української нації, а не побудову системи охорони здоров'я. Медики протестують проти реформи в медичній галузі, таку, яку нам зараз представляють працівники міністерства. Взагалі ми проти реформи в медицині. Ми хочемо, щоб було все так, як є. Тепер це вже по-іншому. Тепер люди кажуть, о, та ви ж сімейний лікар. А для того, щоб тримати своїх пацієнтів біля себе, треба дуже багато вміти. А для того, щоб дуже багато вміти, треба дуже багато навчитися. Повністю змінені робочі групи з закупівель. Повністю включені представники громадських організацій. І це вперше, коли ми працюємо в такому режимі. Ми є тими лідерами, які не бояться зруйнувати старі системи, старі схеми, які не працюють, і з нуля систематично відбудувати систему. Радянський спосіб співіснування суспільства, він рано чи пізно мусив закінчитися як протиприродні. Для того, щоб щось мінялося, мусимо мінятися ми з вами. Бо фактично найбільшою проблемою України є, власне, не відсутність реформи охорони здоров'я, а 10 недороблених реформ. Приходила нова влада і казала, все, стоп, ми все будемо по-новому робити. Але зараз ми вже зайшли найдальше. Навіть як є зміни, як є турбулентність, коли є одні вибори чи другі вибори, чи керівництво змінюється, ми повинні далі професійно працювати на користь українців. Бо ніщо не зупинить зміни, час яких настав.